Ми сьогодні дійсно маємо іншу державу, маємо іншу владу, але боротьба продовжується проти зовнішнього ворога. І разом з тим ми повинні завжди бути готові до будь-яких розвиток подій і, звісно, допомагати сьогодні армії, допомагати всім бійцям, які знаходяться на сході. Батьківщина прийняла для себе важливе рішення. Всі офіси нашої партії по всій Україні надані для потреб волонтерів. Там, де цей рух уже добре організований, в багатьох містах ми є якраз осердями, організовувалися на початках. Там, де це потрібно, ми віддали свої партійні офіси для того, щоб волонтери мали можливість збиратися, збирати свої пожертви, складати гуманітарну допомогу, яка потім направляється в зону АТО. У той же час ви знаєте, що фракція партія «Батьківщина» утворила в рамках руху опору два батальйони. Це батальйон «Рух опору» і батальйон «Батьківщина», які в повній мірі укомплектовані за рахунок пожертв, які зібрала партія «Батьківщина». Ці два батальйони територіальної оборони зараз є невід'ємною частиною Збройних сил України і дуже гідно відстоюють незалежність нашої країни, борючись із тероризмом, борючись з ворогом Російської Федерації. За цей час ми зібрали більше 50 мільйонів гривень волонтерської допомоги від партії, і ці кошти передані для забезпечення наших бійців. Можна говорити про дуже конкретно про те, скільки було туди передано продуктів харчування, обмундирування, автомобільного транспорту. Це все вимірюється, якщо говорити про продукти харчування, це більше 1000 тонн, більше 50 автомобілів. Я є автором законопроекту 1208, це законопроект про внесення змін до деяких законів стосовно волонтерської діяльності. Ми його розробили разом із найбільш відомими в Україні волонтерськими організаціями. Яка мета цього законопроекту? Майже всі волонтерські організації, які сьогодні працюють, і волонтери, вони діють фактично поза законом. Чому? Тому що, коли приймався цей закон нині діючий, він приймався під Євро-2012, і його метою було створити касту волонтерських організацій, які мали пройти реєстрацію в Міністерстві соціальної політики, і тільки ці організації могли називатися волонтерськими. На Клинському ринку ми встановили з партією «Батьківщина» намет. Цей намет, немалі гроші нам коштував, цей намет коштував 16 тисяч гривень. На зустріч прийшла нам адміністрація Калинівського ринку, дозволивши цей намет встановити. І так ми почали працювати. Почали працювати в основному з підприємцями. Поділяю саму роботу на дві частини. Перша частина – це зібрати речі, друга частина – їх доставити. Тому що на сьогоднішній день, найзважаючи на те, що так різко зростає долар, і в людей немає торгівлі, і стає з кожним днем все тяжче і тяжче збирати кошти. А списки солдати подають. В середньому один список – це від 20 до 40 до 50 тисяч гривень. Тобто туди входять всі необхідні речі, які вони замовляють.